Ми знайомі з дитинства. Пасли разом корову, він там пас своєї сторони села, я своєї, але ми разом гралися там, як діти. Дуже дружили. Ми навіть родичалися, можна сказати, браталися, точніше, пробивали голкою мізинчик і так кров до крові, ну, кровні брат і сестра, тим більше у нас одне прізвище. У мене Ткачук і в нього Ткачук. І ми, ну, він рахував мене своєю сестрою. І мені було дуже дивно, як це так він хоче зустрічатися. Я кажу, нащо тобі? Ну, ми ж так дружимо. А він каже, ні, я хочу, каже, зустрічатися серйозно. Всі чоловіки хочуть спочатку сина. Коли народився син, він був дуже задоволений. Він такий ходив на самому небі, тож син народився там квітами, квітчав весь будинок. То якраз був серпень, багато різних квітів. У всіх вазах, у всіх баночках сюди були квіти, як я прийшла з роддому додому. А потім він вже хотів донечку, і народилася донечка, так як і хотів. А потім він взагалі хотів троє дітей. Ну, а я двоє. І коли я йому казала, ніби що, ну, у нас є вже діти, він каже, ну, ти знала, на що ти йшла? Я ж тобі казав відразу, що я хочу троє дітей. І я дуже рада, що, ну, що в нас народився ще Денис, тому що це він став моєю відрадою. У нас було багато мрій. Було, ну, саме найголовніша мрія – це було добробут. Ну, щоб побудувати будинок, діти, щоб виростити, виховати добре, дати їм освіту. І потім ми мріяли про старість цю вже раз спільну, як ми будемо разом. У старості в нас будуть внуки, вони будуть до нас приходити. І він далі казав, що він буде строгий, з паличкою. Каже, я хоч буду вже старий, але ще паличкою достану, як щось буде не так. Ну так, мрії були.